здається, найжорстокіше. Покарати носія, виплати її дозвіл. Забрати машину і забрати права? Так, а можливо якийсь штраф у грошовому еквіваленті, яке він має бути? Ну, такий, щоб був непідйомний нікому. І тоді, думаєте, не будуть? Не будуть. Не будуть пити. Ну, мабуть, забрати машину і срок. Угу. Ну, від 5 років це 100%. Не, не вмієш їздити, значить не маєш їздити. Угу. Серйозно, напевно. Як? Мабуть, серйозніше, ніж зараз на світі. Угу. Це велика проблема. Не стільки для водія, скільки для того, кого він може травмувати. Конфіскація транспорту, заборона водіння. А якщо це ДТП в нетверезому стані, це взагалі кримінальна має бути відповідальність. Позбавлення прав, це угу. перше. Так. Назавжди, напевно. Угу. Ну, я думаю, ну, не знаю, можливо, і якісь громадські роботи. Кримінальна. Ну, я думаю, мабуть, має бути дуже сурово. Яка саме конкретніше? Штраф забрати право. Я думаю, що лишати прав десь на років 10. Так, а штраф, можливо, ще якийсь? А, ну і додатково. Так, а якщо в грошовому еквіваленті, яке має бути штраф? Ну, десь процентів, ну, якщо так взяти від зарплати, то десь 3 зарплати річних. Жорстокі. Яке? Конкретніше? Сурове. Грати, штраф, конфіскація майна якого, що думаєте? Арешт. Жорстокі. Яким саме? В'язниця або... Кримінальне. Так. В'язниця чи штраф якийсь конкретний у якомусь грошовому еквіваленті, як думаєте? Зразу кримінальний би штраф. Тобто одразу за грати? Боже, ну на рік або три, так. Не мілки. Ну, треба лишати прав. Раз. Кримінальний. 2. Тогда будет получше.